Вітаю вас, любі п'ятикласники! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Сьогодні ми поговоримо про явища природи. У природі постійно відбуваються якісь зміни. Ми можемо спостерігати, як по небу летять хмарки, як над річкою стелиться туман, як тече вода у бурхливій гірській річці, як літають метелики, як осипається пожовкле листя восени і як сходить сонце. Усі такі зміни, що відбуваються з тілами природи, називаються явищами природи. Уважно розгляньте слайд і спробуйте самостійно привести приклади явищ природи. У нашому повсякденному житті також відбувається багато змін. Різноманітні явища ми можемо спостерігати за участю рукотворних тіл. Наприклад, коли ми вмикаємо телевізор, коли стежимо за рухом автомобіля або самі ж пересуваємося цим автомобілем, коли вмикаємо електричний чайник або пилосос, коли стежимо за роботою пральної машини чи мікрохвильової печі. Серед усіх явищ, що відбуваються у природі, учені розрізняють три групи явищ – біологічні, фізичні та хімічні явища. Ці явища, що відбуваються з тілами живої природи, називаються біологічними явищами. До біологічних явищ ми можемо віднести ріст і розвиток організмів. Погляньте, будь ласка, на цвітіння вишні або розвиток гриба сітконоски. Це є приклади біологічних явищ. Турбота про потомство – це також біологічне явище. Погляньте, будь ласка, як уважно дорослі тварини доглядають своїх немовлят. Приліт птахів навесні також належить до біологічних явищ. Об'єднання тварин у зграї, табуни, стада, косяки – це теж є приклад співіснування організмів, тобто біологічні явища. Прикладом біологічного явища є також проростання насіння. Листопад – це теж біологічне явище. Отже, діти, у живій природі відбувається дуже багато надзвичайно цікавих змін. Я вам пропоную уважно стежити за змінами у живій природі і самостійно навчитись приводити приклади біологічних явищ. Давайте розглянемо приклади фізичних явищ. Серед них є такі, що відбуваються у природі, і ті, що відбуваються у житті людини. Під час фізичних явищ можуть змінюватися форма, розміри речовин та тіл, а також їх агрегатний стан. Ви бачите, як вміло люди незвичних і древніх професій, складов і гончар, майстерно змінюють форму шматків розплавленого скла і глини. Це справжнє мистецтво. До фізичних явищ ми відносимо і такі, що пов'язані з пересуванням тіл у просторі. Електричний розряд між хмарою та землею, що ми називаємо блискавкою, поширення звуку – це також фізичні явища. А танення снігу і утворення інею – це фізичні явища, що супроводжуються зміною агрегатного стану води.
Щойно ми розглянули фізичні явища, під час яких нові речовини не утворювались. А ось під час хімічних явищ з одних речовин утворюються інші речовини. У побуті хімічні явища дуже поширені. Це і горіння дров або свічі, це ржавіння металевих предметів, це випікання хліба, смаження овочів, яєць, бродіння фруктових соків та багато інше. Що ж, діти, давайте підведемо підсумки. Усі зміни, які відбуваються з тілами природи, ми називаємо явищами. Розрізняють біологічні, фізичні та хімічні явища. Біологічними є такі явища, що відбуваються із тілами живої природи. Під час фізичних явищ нові речовини не утворюються, а змінюються розміри, форма, розташування тіл, їх агрегатний стан. А ось під час хімічних явищ з одних речовин утворюються інші речовини. Пропоную вам записати домашнє завдання. За параграфом 12 ви детально ознайомитеся з прикладами різноманітних явищ. Виконайте в робочому зошиті завдання 4, що на сторінці 55. За бажанням ви можете також виконати і додаткові завдання. З рубрики «Станьте дослідниками природи» ви можете провести спостереження за певним явищем і описати його. А також підібрати прислів'я та приказки, в яких йдеться про явища природи. Чекаю нашої наступної зустрічі. До побачення! Дякую всім за увагу!